Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні п'ятниця, 25 грудня. Це 667-й день анексії Криму. Верховний суд Російської адміністрації Криму відмовив Ахтему Чийгозу в повноцінному ознайомленні з матеріалами справи. Адвокат Чийгоза подав апеляційну скаргу на рішення Київського районного суду Сімферополя, який обмежив час ознайомлення з матеріалами кримінальної справи до 4 грудня. Обвинувачений і захисники ознайомилися лише з 10 з 24 томів справи. Речовими доказами є ще 47 гігабайт відео. У середньому 1 гігабайт – це декілька годин відео. Адвокат каже, суд не врахував, що ознайомлення здійснюється в умовах СІЗО, тобто 4-5 годин в робочі дні. Ахтем Чийгоз був заарештований 29 січня в рамках розслідування кримінальної справи за звинуваченням в організації масових заворушень біля будівлі Кримського парламенту. З тих пір термін його арешти неодноразово продовжували. Верховна Рада ухвалила бюджет на 2016 рік. Обговорювали законопроект почали опівночі. Затвердили о 4 ранку. Кабінет міністрів запропонував ухвалити оновлений бюджет з доходами 595 мільярдів гривень і видатками 667,7 мільярдів гривень. Законопроект набрав 263 голоси. Бюджет передбачає підвищення соціальних стандартів на 12,5%. Мінімальна зарплата буде збільшуватися з 1378 гривень до 1550 гривень. А на оборону і безпеку України в 2016-му планується витратити 113,6 мільярдів гривень. Цього року виділяли 86 мільярдів. Про те, що це не найкращий бюджет. Бюджет завжди вимагає більше ресурсу, більше грошей і більше витрат. Але ми з вами, шановні колеги, можемо тратити тільки те, що ми заробляємо. 12% додаткового зростання соціальних стандартів у наступному році. В цьому році, завдяки нашому спільному рішенню, ми додали 13% для пенсіонерів і 19% зростання соціальних стандартів для державного сектору, для вчителів, лікарів, для нашого публічного сектору. Я прошу підтримати наше спільне майбутнє і проголосувати за закон. 263 бюджет ухвалено, колеги. Ухвалено. Я думаю, що ми розчарували сьогодні всіх тих, хто хотів сценарій дестабілізації для України. Робота йшла дуже і дуже складно. І цей бюджет не був бюджетом стратегічним, він скоріше тактичний. І у нас є багато роботи, яку ми маємо з вами провести. І я у цьому переконаний, що ми зробимо все для того, щоб забезпечити стратегічний розвиток нашої держави. Верховна Рада ухвалила закон про права та свободи переселенців. Цей закон спрощує процедуру обліку переселенців. Тепер звертатися за довідкою про взяття на облік внутрішньо переміщені особи можна до підрозділу місцевої держадміністрації з питань соціального захисту, центру зайнятості або управління пенсійного фонду за місцем фактичного проживання переселенця. Після вступу закону в силу переселенцям не потрібно буде щопівроку підтверджувати свій статус. Довідка діятиме безстроково. Також закон скасовує необхідність отримання штампу міграційної служби. Меджліс отримує 40 мільйонів з бюджету України. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, відповідаючи на запитання голови Меджлісу кримсько-татарського народу Рефата Чубарова. Ще прем'єр додав, Держкомтелерадіо України купуватиме в першого кримсько-татарського телеканалу АТР медіапродукт, чим допоможе телеканалу продовжити свою роботу. За словами Чубарова, ці гроші використовуватимуться для відродження мови та культури кримських татар. Він підкреслив, що фінансування Меджлісу не створить залежність від української держави і додав, що робота Меджлісу спрямована на повернення Криму до складу України. Не буду забирати у вас часу або пояснювати вам про катастрофічні наслідки для кримсько-татарського народу внаслідок російської окупації. Ми намагаємося максимально здійснювати ті чи інші просвітницькі освітні програми або утримувати культуру кримськотатарського народу. Ми говорили про необхідність фінансування програм Меджлісу кримськотатарського народу. Пане прем'єр-міністре або пане міністре фінансів, я хочу, щоб ви прокоментували те, що
фінансування програм Меджлісу кримськотатарського народу, включаючи витрати на діяльність єдиного в світові кримськотатарського телевізійного каналу АТР. Ми говорили про 40 мільйонів гривень, я їх не бачу в бюджеті. Безпосередньо на підставі вашої пропозиції до бюджету було включено 40 мільйонів гривень на фінансування і допомогу діяльності Меджлісу кримськотатарського народу. Що стосується діяльності компанії АТР, то в бюджеті Держкомтелерадіо передбачені відповідні кошти, і ми будемо закуповувати відповідні телевізійні програми в каналу АТР. Вища рада юстиції України схвалила звільнення 276 кримських суддів. За результатами таємного голосування Вища рада юстиції вирішила внести подання президентові про звільнення з посад кримських суддів у зв'язку з порушенням присяги. Раніше Вища кваліфікаційна комісія суддів України у складі дисциплінарної палати прийняла рішення про притягнення дисциплінарної відповідальності 283 суддів Автономної Республіки Крим. Були встановлені факти, що свідчать про порушення 277 суддями присяги. Рекомендація про звільнення суддів направлена до Вищої ради юстиції. У Криму нова хвиля ксенофобії. На стінах і рулетах квіткового магазину в СМТ Кірове з'явилися написи англійською мовою. «Забирайтеся, виродки», «Ненавиджу вас», «Бог вас всіх ненавидить» і так далі. На цій вулиці розташовані 10 магазинів, 3 з них належать кримським татарам. І саме на цих магазинах виявлені написи. На думку місцевих жителів, мова йде про не про банальне хуліганство, а про свідоме розпалювання міжнаціональної ворожнечі. І автори цих написів швидше за все не діти, а дорослі. Журнал «Юлдыз» та газета «Яни Дунья» припиняють своє існування. Російська адміністрація Криму вирішила реорганізувати ці видання і об'єднати їх у структурі так званого медіа-центру. Журнали і газету позбавлять статусу юридичної особи та незалежності. Будуть існувати редакція журналу «Юлдыз» та редакція газети «Яни Дунья» у складі медіа-центру. Це значить, будь-який матеріал спершу буде проходити цензуру, а вже пізніше видаватися. Колективи видань писали листи та зустрічалися з представниками російської адміністрації півострова – Сергієм Аксьоновим, Русланом Бальбеком та Заором Смірновим. Але це не змінило ситуації. Цього року єдиний у світі літературно-художній журнал кримсько-татарською мовою «Юлдыз» відсвяткував 40-річчя, а національна загальнокримська газета «Яни Дунья» – своє 100-річчя. В Криму окупаційна влада нищить національний заповідник Херсонес-Таврійський. Експерти твердять, намагання перетворити історичну пам'ятку на релігійне місце завдає їй невиправної шкоди. Після окупації півострова там не працюють міжнародні археологічні експедиції. Наразі там небезпечно працювати. Якщо розкопки будуть заморожені на довгий термін, то археологічні пам'ятки можуть пошкодитися. Почнеться руйнування силами природи, і цей процес неможливо буде змінити. Існує небезпека, друге, про що ми говоримо, у недотриманні однієї з головних вимог ЮНЕСКО – це пам'ятка має зберігатися у тому вигляді, як вона була занесена до списку всесвітньої спадщини. Пам'ятка була занесена як об'єкт історико-археологічний. Події останніх місяців засвідчують, що спостерігається зміна пріоритетів у розвитку заповідника. Насамперед, у повній відповідності до твердження президента Російської Федерації про значущість Херсонесу як місця сакрального для руської та російської державності, як колиски хрещення Русі та руського православ'я, основний акцент у розвитку комплексу зроблено не на продовженні антично-середньовічного вектору наукових розвідок, а на реалізацію проєкту «Севастополь-Херсонес. Купель християнської Русі». Скатывание Херсонеса в сторону религиозности от научных изысканий. Экспедиции опять не приехали, международные экспедиции не появились, и общую ситуацию еще усложняет тот момент, не просто финансирование, но и опасность полевых экспедиций. Потому что обычно полевые экспедиции бывают где-то в лесу, в местах труднодоступных, и мы фиксировали те случаи, когда на полевые экспедиции были совершены нападения так называемой крымской самообороны.
У кримчан, що перетинають адмінкордон з материковою Україною з українськими паспортами, можуть виникнути проблеми. Про це заявив голова Федеральної міграційної служби анексованого Криму Петро Ярош. За його словами, ті, хто виїхав, а потім знову заїхав, пред'явивши на російському кордоні український паспорт, можуть перебувати на півострові 90 днів, як і всі громадяни материкової України. Я хочу обратить на это внимание, и у данных крымчан могут быть проблемы. То бишь они въедут, заедут с украинским паспортом, потом не выедут через 90 дней, база автоматически закроет им въезд. И потом при выезде у них в дальнейшем могут возникать проблемы. Закон про погашення боргів перед українськими банками вигідний кримчанам. Про це сказав міністр економічного розвитку російської адміністрації Криму Валентин Демидов, пояснюючи механізм роботи закону про особливості погашення та позасудове врегулювання заборгованості позичальників, які проживають на півострові. За його словами, законопроект передбачає розрахунок у російських рублях. Перераховуватися ця заборгованість буде по курсу 18 березня 2014, а пеня, неустойка та штрафи враховуватися не будуть. Законопроект предполагает расчет в российских рублях. Пересчитываться эта задолженность будет по курсу на 18 марта 2014 года. Если кредит был в гривне, то будет по курсу 3,8 рублей за 1 гривну. Если кредит в долларах США, то 36,6 рублей за доллар. И если в евро, то 50 рублей 90 копеек за 1 евро. Поэтому я думаю, что это очень выгодный, скажем так, механизм для погашения задолженности. Могу сказать, что размер задолженности также будет определяться по состоянию на 18 марта 2014 года. И при этом пени, неустойка, штрафы, которые, так сказать, вдогонку отправили, да? Они также не будут учитываться. Росіяни вважають, що санкції ввели, бо не люблять російський народ. Про це свідчить опитування Святослава Леонтьєва. Він поцікавився в москвичів, за що на Росію наклали санкції. Думки не дуже розійшлись. За что ввели новые санкции против России? Ну, за то, что не выполнены Минские соглашения, за то, что продолжается вмешательство, фактическое вмешательство России в дела Украины, в Донбасс. Ни за что. Как ни за что? Мы сильные и становимся все сильнее и сильнее. Нас просто не любят. Не знаю почему, но просто не любят. Наверное, они нас просто не любят, не уважают совсем. За несгибаемость нашей страны, за свободу. Не знаю, наверное, нам это полезно. А нас не любят, Россию. Все нам завидуют. Что у нас характер такой национальности, что мы бесшабашные немножко. И что мы очень любим свою родину. Нас хотят прижать, придавить. Тогда сволочь. Да нет, все нормально, я думаю, ничего плохого в этом нет. Думаю, к лету все уже будет замечательно. Будет мир во всем мире. Я думаю, за все, вот как раз за Крым, за то, что у нас все с Турцией такое произошло, самолеты с Египта. Хотят, я считаю, что Россию просто на самом деле опускать все ниже и ниже. Все идет от Америки. Россия показала свою силу и мощь. Вот из-за этого ввели санкции. Всеми своими рычагами власти, управления, да, делают то, чтобы мы как бы жили хуже. Но у них как бы это не будет получаться, потому что Россия сильная, и я верю в нее. Очень большое влияние во всем мире получил Путин. И Обама никак не хочет пальмы первенства ему отдать. Они ищут, к чему прицепиться. Вот поэтому санкции придумали. А вдруг мы сдохнем? А мы не сдохнем. Правильно вели, потому что мы себя ведем как захватчики. Мы нарушили правопорядок. Захватили Крым, например. Со всеми странами поссорились. Довели страну до изоляции. Это неправильно. За то, что Россия не соглашается с тем, с чем соглашается весь остальной мир. С тем, что сейчас 21 век. Проросійські бойовики знову атакували українських військових. Незважаючи про затверджений днями у Мінську режим тиші, бойовики двічі намагалися прорвати українську оборону, використовуючи важке озброєння.
Але українські військові відбили спроби противника. За словами речника АТО Антона Мироновича, українці також придушили спроби ворожих диверсійних груп організувати заворушення в нашому тилу. Досягнуті 3 дні тому у Мінську домовленості про режим повної тиші проросійські бандформування зруйнували вщент. Загарбники не припиняють своєї злочинної діяльності, і лише впродовж минулої доби вони 35 разів обстріляли позиції сил АТО, а також двічі вступили із нашими захисниками у бойові зіткнення. Так, близько 19-ї години вчорашнього вечора незаконне збройне формування чисельністю до 30 осіб під прикриттям 82-мм мінометів намагалось порушити межі нашої оборони біля Майорська. Противник був вчасно виявлений. В ході 2-годинного бою нападники понесли втрати та відступили. В той самий час невелика група бойовиків здійснила схожу спробу на підступах до Мар'їнки, але і там наші захисники їм жодних шансів не залишили. У районі населеного пункту Великі Новосілки було виявлено схованку зі зброєю та боєприпасами ворожої диверсійно-розвідувальної групи. Ворог планував використовувати цю зброю для здійснення диверсій в нашому тилу. Зараз ведеться робота щодо встановлення причетних до діяльності ДРГ та каналів надходження російської зброї на підконтрольну нам територію зони антитерористичної операції. Це всі новини на цей час. Більше дивіться у наступному випуску «Заман». Залишайтеся на АТР. Чудових вихідних!